Для пані Анастасії цей рік повністю насичений роботою із молодими спортсменами та особистими виступами. І хоча військовий час має свої обмеження, втім, все задумане та сплановане на цей рік вдалося втілити, ба навіть більше. В цьому році я змагалася на чемпіонаті Європи з рукопашного бою серед дорослих. Це для мене був чемпіонат. Перед ним в мене була велика перерва в спорті. Для мене це був такий новий старт, коли треба вже вертатися в спорт. Зробили все, що було у нас задумано. Дійсно, дуже тяжко в такий час займатися, і як і для старших спортсменів, так і для молодших. Але дякуємо ми нашій обороні Криворогу, що в такий час ми можемо це все здійснювати, поїздки по Україні, за межі країни. Серед криворізьких спортсменів, чиї здобутки та успіхи в спорті відзначили на міському рівні, і Віталій Галінський. Непростий рік виявився результативним в плані виступів. Чого тільки вартує участь криворізьких каратистів у складі національної збірної на чемпіонаті Європи в італійському місті Ріміні на початку жовтня. Тоді вибороли 6 медалей. Більша частина з яких – золотого гатунку. Це дуже важливо як в цей час, так і в попередні часи, тому що спортсмени бачать свою роботу, тому що у кожного своя робота, так, але в спортсмена тяжка робота, тому що стати на п'єдестал – це величність айсбергу, тільки верхівка. А те, що стоїть за всім іншим, то їх нагороджує мер за такі заслуги – це дуже круто. В цьому році за роботу мою батьків і дітей мене нагородили заслуженим тренером України. Місто надає всебічну підтримку кращим спортсменам, які прославляють Кривий Ріг в Україні та далеко за її межами. І навіть за умов військового часу кількість і спортивних змагань, і досягнень помітно збільшилась у порівнянні з минулим роком. Ви кращі. І в цьому році набагато більше у нас і нагород. Ну і дійсно, ми на 102 змагання зробили в цьому році, більше в нашому місті. В цьому році у нас 5 заслужених мастерів спорту міжнародного класу, 18 нових майстрів спорту, 187 кандидатів у майстри спорту. Задля підтримки обдарованих спортсменів та тренерів влада Кривого Рогу збільшила кількість осіб, які отримали щорічну міську стипендію на 21 особу до 126 стипендіатів. З них 79 – це спортсмени, які гідно представляють наше місто та Україну на першостях. 47 – це їхні тренери-наставники.